Ользі Костенко, 33. Жінка працювала в компанії, яка шиє спецодяг. У вільний час виготовляла вироб ручної роботи та разом з чоловіком виховувала 11-річного сина. Допоки одного дня нещасний випадок мало не забрав у неї найцінніше – життя. 2 січня Ольга випала із балкону багатоповерхівки у Львові. Вона впала. Впала зі 7-го поверху, травми. Складні, побито сильно голова, лице, хребет пошкоджений, хребці, шийно-грудні. Жінці дивом вдалося врятуватися. Під час падіння на одному з поверхів вона вхопилася за шнурки для білизни. На місце відразу приїхали медики, які доставили Ольгу у реанімацію. Лікарі 5 годин голову спасали, голову, що ми першим побачили, що була. Склали голову. На другий день, коли лікар прийшов її на перев'язку, вона відкрила очі і хотіла йому щось сказати. А ще через день, коли прийшла я, вона вже мені казала і всю ситуацію розказала. Ольга сказала матері, що пам'ятає все, навіть як летіла. Далі жінка перенесла операцію на обличчі. Оскільки мала численні травми носу та очей, медики встановили їй 7 пластин. Через 3 дні робили операцію вже її на хребет. Поставили теж, був 7-8 хребет зломаний, і вони ставили пластину. І після того 1,5 сутки їй було добре, вона розмовляла, говорила, і навіть казала, що їсти хоче, і встала на ноги навіть, можна так сказати. А вночі стало зле, і зараз лікарі борються. Попереду на Олену чекає ще одне складне хірургічне втручання. Коли жінка прийде до тями, медики планують провести їй операцію на голову. Та коштів на необхідні пластини та медикаменти для подальшого лікування у сім'ї вже немає. Тож просять усіх небайдужих їм допомогти. Зробити це можна, переказавши доступну для вас суму за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Переживаємо, як можемо, переживаємо. Дякувати тим всім людям, хто відгукнувся. Іноді люди зіштовхуються зі страшними та непередбачуваними ситуаціями, які перевертають життя з ніг на голову. В такі моменти найцінніше для них – одужати та повернутися до звичного життя. Допомогти їм може ваша небайдужість. Тож слідкуйте за нашими випусками в ефірі та у соцмережах телеканалу «Правда тут Львів». І допомагайте тим, хто цього так сильно потребує. А якщо комусь з вас або ваших близьких потрібна допомога, пишіть про це нам у Facebook з хештегом «Роби добро».